Черга за технічною водою. Після кип'ятіння люди п'ють і її. Прийшов, я беру її як технічну воду, тому що в іншому істочнику взяв як питьеву. Ну, кажуть, її можна кип'ятити і використовувати. На простріляному зелі з напівспущеними колесами возить воду Олександр. Каже, всі тут живемо, треба допомагати. Гроші за це не отримує. Воду, не встигаємо нічого робити. От зараз закінчимо і поїдемо ремонтуватися. Вчора цілий день її відновлювали. Один з організаторів такої доставки води – Віталій. Чоловік представляє громадську організацію «Крила». Гуртом домовились про машини та постачання. Це відбувається яким чином? Ми знаходимо транспорт, водовоз, гонимо його на ближ стоящу станцію роздачі води. Це «Зеленстрой», «Зелентех», я не знаю, як їх назвати. Там скважина, вони нам набирають воду, ми тут роздаємо. Зі Свердловини проклали трубопровід. Уздовж його люди також можуть набрати води. Миколаїв без водопостачання з 12 квітня. Міський голова Олександр Сінкевич розповів, що проблеми виникли через пошкоджені інфраструктури, які поки неможливо відновити через бойові дії. В місті організовано доставку технічної води та роздачу її за певними адресами. Питну воду людям пропонують покупати у точках продажу. Коли відновлять постачання, поки невідомо. Під питаннями контроль якості. Для експертизи необхідна заявка. Така не надходила ані до Держпродспоживслужби, сказала керівниця Лариса Бурденко, ані до обласного лабораторного центру. Це підтвердив головний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Кличко.